Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус. І в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка сьогодні переважно спробує просто поговорити. Говоримо про вугілля. Не бачу сенсу пояснювати, чому ця тема зараз дуже важлива. Особливо за умови фактичної війни у Донецькій та Луганській областях. Особливо через наближення зими. Чому говоримо? Тому що такою формою, як сюжет, ані вугільну галузь, ані її нинішній стан просто не охопити. Стан, до речі, дуже важкий, і зараз ми подивимось, чому і наскільки. У наших чиновників лише одні дебати, що народ у них бідує, їм на це начхати. Це мітингують шахтарі. Вони щороку приїжджають під Кабмін. Людям місяцями не платять зарплатню. Посадовці це пояснюють так. Вони були убыточні. Вони зараз убыточні. Глибоко убыточні. Посадовець має рацію. Вугільна галузь в Україні дійсно є збитковою. Видобуток твердого палива перевищує його собівартість. Тож щороку на зарплатню шахтарям із бюджету виділяють мільярди дотацій. Але шахтарі все одно приїжджають під Кабмін. У простого українця одне питання вранці. Де ти земле назбирала стільки запроданців? Я заакцентую. Звісно ж, вугілля Україні необхідне, але його видобуток, він суцільно збитковий. І не лише зараз, а й раніше. Я б навіть сказав, особливо раніше. Чому? Дивіться, ось це ціна на вугілля. Її шахтам встановлює державне підприємство «Вугілля України». А ось це реальна вартість видобутку. Її встановлюють реальні витрати на цей видобуток. І, звісно ж, тут значна частка – це різні переплати за обладнання, махінації на тендерах і ще там тисячі різних варіантів крадіжок. Ці збитки, їх потрібно якось компенсувати. Тому держава виділяє дотації вугільній галузі, і їх теж частково розкрадають і мають подвійний профіт. Розквітли ці схеми за часів Януковича, але якщо ви думаєте, що позбулись Федоровича і все почало працювати як треба, то, без сумніву, ви глибоко помиляєтесь. Є кілька моментів. Момент перший – це збагачення. Не в тому сенсі, про який ви думаєте, а в сенсі технологічна процедура з очищення вугілля від усілякого сміття. Видобуте вугілля державні вугледобувні компанії відправляють на гірничо-збагачувальні фабрики. Раніше ДП «Вугілля України» проводило тендер і обирало підприємство для збагачення палива. Але останніми роками «Вугілля України» перестало проводити конкурс. Коли і чому він припинився, невідомо. Але із новим керівництвом конкурсний відбір не поновили. Тож влітку державні підприємства самостійно обирали збагачувальні фабрики. І замовлення знову отримали компанії, підконтрольні екс-президенту Віктору Януковичу. Це фабрика «Комсомольська», Росія та Україна. Колеги з сайту «Наші гроші» побачили величезну накрутку, закладену в ціну вугілля. І припустили, що влітку збагачувальникам Януковича переплатили разів так у 10. Ми розпочали перевірку і з'ясували, що все, скажімо так, набагато складніше. Дивіться, про яку переплату йде мова. Центренерго проводить тендер на закупівлю вугілля. Центренерго – це компанія-власник 3 теплових електростанцій. Перемагає держпідприємство «Вугілля України», яке, це важливо розуміти, нічого саме не видобуває, а лише є таким, скажімо, адміністративним центром і посередником. На шахтах купує і потім від себе продає. І ось у липні цей посередник купляв шахт вугілля по 850 гривень за тонну. І мав би по цій ціні і продавати, адже це лише адміністративний перепродаж. А ні. Ціна поставки від «Вугілля України» до Центренерго чомусь склала 1020 гривень за тонну. І це було б так зрозуміло ще рік тому, коли вугілля йшло через цілу низку посередників. Але ж в Міненерго нам розповідають, що зараз все абсолютно не так, як раніше. Раньше как эти схемы существовали? Вот смотрите, были шахта, шахтеры, да? Потом ставилась фирма X, прокладка, которая покупала на шахте по 400. А дальше эта фирма X продавала на генерацию, неважно, Центрэнерго, Донбассэнерго, продавала уже там по 700, по-моему, там 40 или почем там была цена в том году. Примерно такой порядок цифр. Понимаете? Тогда на фирме X оставалась вот эта вот разница.
в размере там 350 гривен. Але це раніше так було. Нині ж, запевняє посадовець, у вугільній галузі все чесно. Корупційну схему вже поламали. Мы убрали эту составляющую полностью и заключили напрямую между государственной шахтой и государственной генерацией. И вот это очень многим не понравилось. Окей, корупційної схеми немає. Звідки така різниця в ціні? Навіщо? І тоді ми йдемо до генерального директора державної компанії «Вугілля України» і питаємо, чому вони продавали настільки дорожче. І головне, куди поділися оті приблизно 780 мільйонів гривень? На проценты за пользование кредитами. Дело в том, что последние 4 года, вот с 2010 по 2014 год, было взято на ГП «Уголь Украины» кредиты в сумме 2,5 миллиарда гривен. Они были розданы этим же всем объединениям угольным. Що за об'єднання? Ну, там практически все. Ну, які об'єднання? Що це за об'єднання? Государственное предприятие. Наприклад, бо я не розумію. Ну как, ну, допустим, государственное предприятие Луганск уголь, государственное предприятие Антрацит, государственное предприятие Донбасс Антрацит, государственное предприятие Торез Антрацит. Те, которые добывают уголь и продают его. 1020 мінус 850 дорівнює 170. 170 гривень з кожної тонни держава зараз сплачує за кредити, набрані шахтами за часів Януковича. За відсотки. Всього кредитів 2,5 мільярди. Навіщо їх брали? Хотели оздоровить, наверное, финансовое положение, хотели улучшить, увеличить добычу угля. Но так как шахтам, ну, этим державным предприемствам банки, скорее всего, не хотели давать эти кредиты, потому что они глубоко убыточные. Все. А ну, уголь Украины, он сам по себе как бы финансово сбалансированный. Тобто, ви бачите, це не переплата людям Януковича нині, хоча їм і платять. Це сплата відсотків за кредити, розкрадені людьми Януковича вже давно. 2,5 мільярди мінусу – це не надто хороший фінансовий баланс. І взагалі в інтернеті ви знайдете силу селену новин про фінансові зобов'язання та борги «Вугілля України». Тож зрозуміло, що нам хотілося б знати, а куди пішли ці кошти? Які шахти фінансово оздоровили? За скільки? В чому сенс та де результат? Але навіть підтвердження того, що ці 2,5 мільярди взагалі потрапили до шахт, його просто немає. Щоб перевірити, чи дійсно надавались такі позики, ми відправили запит вугільним підприємствам. Та отримали відповідь лише від ДП «Волиньвугілля». Це підприємство жодних позик або ж фінансової допомоги з 2010 по 2014 роки від ДП «Вугілля України» не отримувало. Також ми звернулись до Львіввугілля. Воно фінансову допомогу отримало. Та виявилось, що як фінансове оздоровлення львів'янам просто оплатили вугілля авансом. Це була фінансова допомога на зворотній основі. Тобто це була передоплата за вугільну продукцію. В судових реєстрах ми знайшли згадки про фінансову допомогу приблизно на суму 480 мільйонів гривень. Отримували, звісно, цю допомогу донецькі шахти, але ця сума – це 20% від заявлених 2,5 мільярдів. А куди поділася решта, навіть свіжопризначений директор «Вугілля України» не розповідає. Відповідно до закону про доступ до публічної інформації. Ну, это вы так считаете. Я же говорю, у нас есть юристы, я с ними как поручу, если это не противоречит нашей политике конфиденциальности, значит, мы дадим эти документы. Нагадаю, що в ціні вугілля, яке потрапляє на генерацію, 170 гривень в кожній тонні закладені як сплата відсотків по кредиту, про які нам нічого не розповідають. Ось дивіться, це повна ціна вугілля. Вона складається з вартості видобутку, збагачення, транспортування та сплати відсотків по кредиту. Ви бачите на цій діаграмі, що 15% вартості набігають ні звідки. І набігають постійно, оскільки це ж лише відсотки, а тіло кредиту ніхто не сплачує. Но кредиты эти висят на мне сейчас, они не погашены. Я ежемесячно должен платить 40 миллионов процентов банков.
проценты за пользование этими кредитами. Тепер підрахуємо загальні перевитрати. У липні Центренерго закупила понад 4 мільйони тонн вугілля по 1020 гривень за 1 тонну. 4 мільйони тонн помножити на 1020 дорівнює понад 4 мільярди гривень. А ось по таких цінах мало закуповувати, якби не було кредитів. 4 мільйони помножити на 850 дорівнює майже 4 мільярди. Різниця, яку накрутило держпідприємство, понад 750 мільйонів гривень. Зарплату! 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 Вірити в те, що ці гроші підуть на зарплатню, не особливо доводиться, тому що борги ДП «Вугілля України» нещасленні. І що дратує найбільше, абсолютно незрозуміло, яким чином вони ці борги наробили, де гроші. Я не пойму вопроса. Что Я вы- хочу просто побачити документи, які реально підтверджують, що були надані такі кредити, і що Я вам 3-й раз говорю, я посоветую с юристами, если это не противоречит конфиденциальности нашей политики. У нас же есть тоже приказы, я их не могу нарушать, понимаете? Я сейчас вам дам, скажу, нет, нельзя было давать. Покажите мне свои документы, что вы, какая вы организация. Потому что, я же тоже с вами общаюсь по-нормальному, да? Может, вы шпионы ФСБ, я откуда знаю. Ну, якщо вже шпигунам ФСБ буде цікаво, скільки яка Донецька та Луганська шахти попиляли кредитів, то вони туди просто під'їдуть і спитають. Взагалі ж це мала б цікавитись Українська служба безпеки. Ну і 2 листопада заступник міністра енергетики Зюков заявив, що Україна буде купляти вугілля в ДНР та ЛНР по 1320 гривень за тонну з ПДВ. Ціна видобутку складає 850 гривень. Решта – це що? Фінансове оздоровлення регіону підконтрольного терористам? Та, звісно ж, Україні вугілля потрібне. Настільки потрібне, що ми купляємо його на іншому кінці світу. Розбомбили шахту, нема видобутку енергетичного вугілля. Нема видобутку енергетичного вугілля, нема поставки на ТЕЦи. Немає поставки на ТЕЦи, проблеми з електроенергетикою і проблеми з теплом в цілому. Тобто це є цілеспрямований план. На жаль, зараз ми навіть змушені вже розглядати питання про придбання вугілля не тільки з українських шахт. На Донбасі повністю зруйновані 13 шахт. І ще 57 шахт знаходяться в режимі життєзабезпечення. І тільки 24 шахти працюють в нормальному режимі. Дефіцит вугілля призвів до того, що у червні з'явилася інформація про купівлю його в Австралії та Новій Зеландії. Але на початку вересня Міненерго змінило плани й оголосило, нам привезуть вугілля з Південно-Африканської Республіки та Росії. І в кращих традиціях ціну в міністерстві приховують. Понимаете, есть компания, есть договор. Я не хочу вот здесь вступать с вами в полемику. Если надо, вот, мы можем это дело показать. Для нас как бы нет секретов. Ну и говорить об этом тоже на всю страну тоже я не имею, не вижу смысла. Потому что это только повредит, не более того. Да таким чином, что будут стараться вот, перебивать друг друга, доллар вниз, доллар вверх и так далее. Это компании, которые ведь на этой беде хотят же люди заработать. Хотят другие страны заработать. Хотят торгующие компании заработать. конкуренція в ціні таємниці, а буде нижчою, ніж вона є зараз. Якщо ми будемо озвучити ціну, можливо, інші компанії, інші країни захочуть сюди поставляти вугілля, і воно буде трошки дешевше. Ну, пока мест такого не случилось. У нас есть масса предложений. Втім, озвучувати цю масу пропозицій Юрій Зюков чомусь не хоче. А от ціну, зрештою, називає. А вот российский уголь, он просто считается. Он в Кузбассе стоит там порядка 37 там, до 40 долларов. И транспортная составляющая его тоже сюда составляет порядка там под... Ну, в общем, он получается на границе под 80 долларов. Это на переходе. І так, ми отримали ціну на російське вугілля на кордоні. 80 доларів тонна. В принципі, майже так само, як і українське. Але коли ми спробували вирахувати вартість транспортування з кордону до кінцевого споживача, тобто до ТЕЦ, то, як би це сказати, трішечки вклякли. Значит, мы пока как бы договорились о том, что часть там перевозит вугілля Украины, у них есть договора с этими железной дорогой, значит,
с некоторыми поставщиками мы договорились о том, что они продлевают, значит, свой договор на условия, то есть переводят договор с DAF на условия DDP. То есть они сами довозят до границы, перевозят на станцию, значит, а на станции мы проводим именно только процедуры по розтаможці. Тобто транспортувати вугілля до українських ТЕС будуть російські компанії. Ані конкурсів, ані тендерів. Ми просили Центренерго надати перелік компаній, які будуть возити тверде паливо. Та на запит нам не надали відповіді. Відповідь ми знайшли на Трипільській ТЕС. Зранку 3 листопада сюди приїхало 2 російські потяги із вугіллям. А на вагонах вказані назви російських логістичних компаній. Це ТАЛ Тектранс та УВЗ Логістик. І ціна абсолютно приголомшлива. На Змеевку она стоит чуть-чуть дороже, на Трипольскую станцию дешевле. То есть там есть специальная калькуляция, которая определяет. Если не ошибаюсь, это стоимость где-то перевозки, где-то в районе, может быть, где-то в районе 3000 всего. Это дополнительные еще затраты на эти самые. Да, за тонну получается. Тут, звісно, найбільш бажане припущення, що пан Головачев просто збожеволів, тому що не може транспортування стільки коштувати. Ну не може. Ну $1 на тонні – красна ціна. Але ж ви чули, ми перепитали. І понад те перепитали потім ще в офіційному запиті, на який нам ніхто не відповів. Тож мусимо поки що використовувати слова офіційної посадової особи. А з цих слів виходить, що Україна за транспортування 1 тонни вугілля від власного кордону до власної ТЕЦ сплачує російській компанії втричі більше, ніж та тонна вугілля коштує взагалі. Загалом на 180 тисячах тонн Україна витратила б на російських логістів приблизно $500 мільярда гривень. І ви знаєте, так як оці перевезення, вони замовлялись не за тендером, а за абсолютно непрозорою процедурою напряму, мені страшно уявити. А може він нам дійсно сказав правду? І Україна дійсно витратила на ці перевезення $500 мільярда гривень? Где-то в понедельник мы объявим тендер на проведение услуг, на проведение конкурса по, значит, на перевозку от станций от пункту пересечения таможенных до наших станцій. Та обіцянки пан Головачов не дотримався. Вже минуло 2 тижні, а на Трипільську ТЕС вугілля, як раніше, возять росіяни. Центренерго конкурс не оголосило. Ну, за такої ціни воно і не дивно. Не менш цікава ситуація із закупівлею та транспортуванням вугілля з Південно-Африканської Республіки. Заступник міністра енергетики Юрій Зюков розказав, що африканське вугілля будуть закуповувати по $80-85. Здесь по контракту, который по ЮАРовскому, на те же самые летучие, получается, дороже, там будет где-то порядка $85-86, вот в таких вот пределах. А от голова Конфедерації гірників України назвав іншу цифру. Із Південно-Африканської Республіки завозять вугілля, мені здається, за високим цінам і не зовсім тієї якості, яка необхідна. Вугілля, яке поставлено перша партія, вартість його $91 у порту поставки в Іллічовську. Тепер його треба розвантажити, розмитнити, розвантажити, завантажити, перевезти до споживача. І вартість значно буде зростати. Я боюсь, щоб туди ще не вставили кілька фірм-прокладок. Державне підприємство «Укрінтеренерго» уклало угоду на постачання вугілля із лондонською компанією «Стілмонт Трейдінг» на постачання 1 мільйона тонн вугілля. Але скільки коштує тверде пальне і скільки коштуватиме його транспортування, в документації не вказано. Конфіденційна інформація. У ЮАР, конечно, указано. Вы вот везде хотите узнать вот коммерческую тайну. Вообще-то это как бы, вот, наверное, неправильно, если я буду называть тут цены по телевидению. Это же покупается за государственные деньги. Ну и что за государственные деньги покупается? Но если... Это умовы контракта, это контракт, вы понимаете? Я сейчас буду на всю страну рассказывать. Это, поверьте, это оптимальные цены, ниже которых сложно вот что-либо уже продать. Мільярдер Раджеш Сарая – засновник компанії «Стілмонт Трейдінг ЛТД». Свої мільйони Раджеш заробив, працюючи із металами. Партнер Ахметова працював з Метінвестом, а також рядом інших металургійних підприємств.
Як і російських перевізників, ось цю індійсько-британську компанію обрали без тендеру. І нині пропонують вірити на слово, що ціни в них оптимальні. Хоча за відкритими джерелами, до речі, видно, що досвіду транспортування вугілля в них немає взагалі. Окей, давайте я підсумую всю програму. Отож, ми купляємо вугілля в терористів за дуже високою ціною. Транспортує нам його країна з виробництва терористів за абсолютно безумною ціною, а з Південно-Африканської Республіки нам його везе партнер Ахметова за невідомою ціною. І, до речі, решта цін у галузі нам також невідомі, тому що чиновники енергетики бояться ФСБ. Це, здається, достатньо повно відповідає на питання, чому... Они были убыточные. Ну, они и сейчас убыточные. Глубоко убыточные. А наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма, яка інколи буває з багатьма невідомими. До зустрічі.